Зі стендапом про книги до Кропивницького завітав режисер та продюсер Михайло Журавель. Свою програму назвав «Тихо начитаний». У рамках туру планує відвідати 20 українських міст. Обласний центр став 15-тим. У своєму виступі чоловік розповідає про українських письменників, які нині боронять Україну, або ж активно займаються волонтерством. У такий спосіб популяризує читання та українську книгу. Інтерв'ю з Михайлом Журавлем дивіться в програмі «Один із нас» наступного тижня. Казати, що я ніякий не Любко Дереш, не видавалося можливим. По-перше, бо не хотілося розчаровувати і навіть засмучувати гостей. По-друге, було трохи лячно, це ж не тільки побити можуть, а й нагнати з хати. По-третє, стіл був такий, що навіть Марія Матіос могла б видавати з себе Любомира Дереша протягом 2 годин. Вся програма побудована на іронії, самоіронії. Програма побудована на тому, що світ трошечки перевернувся. І «Тихо начитаний» – це в моєму дитинстві називали людей дивних. Я знаю, що є паростки. Мені дуже пощастило, що я розповідаю людям про книги, тому що це товариство, воно і продукує такі ідеї, і воно продукує такі розмови. Тому моє коло, воно мені розповідає, скільки книжок вони подарували для бібліотеки, скільки книжок вони прочитали, яку вони рекомендують почитати книгу.